Я признаюся, що я не люблю історичну пам'ять. Я не люблю про неї виступати. Я стараюся сьогодні буду дуже мало про неї говорити, про історичну пам'ять. Я вже історична пам'ять – це і хвороба. І ми хворі на історичну пам'ять. Бо я вважаю, знаєте, цю тезу Ренана, що Ернест Ренана, його відома лекція «Що таке нація», він сказав ці слова, які люблю повторювати, бо я з ними цілком згідний. Що неправильне розуміння своєї історії – підстави буття нації. Розумієте? Щоб нація могла бути, вона повинна правильно знати свою історію. Як тільки нам буде знати правильно свою історію, перестає бути нацією. Розумієте? Тому існування певних мітів, історичних мітів є неминучою, необхідною підставою існування нації. І я на є міфотворець цієї історії. Тому кожен історик стає перед великою дилемою. Чи йому займатися історією, чи йому займатися творенням історичних мітів. Той, хто хоче бути добрим істориком, а я стараюся бути добрим істориком, за означенням не може займатися творенням історичних мітів, тому він є ходячою загрозою для історичної пам'яті. Тому кожен раз, коли він бере слово, він завжди загрозує те, що не будуть любити, тому що він займається необережно, він займається панодіяльністю, панодіяльність – це розвінчування історичних міфів, а міфи – це небезпечно, знаєте, це як торкатися голою рукою 10-тисячного вольтного струму. Міфи б'ють, це символ сильний. І я, моя тетика дуже проста. Я не рухаю ті міти, які є безневинні, які невинні. Якщо ці міти, вони неправдиві, але вони не шкодять, не отруйні, то я вважаю, що їх можна спокійно не рухати. Я вважаю, що історик має тоді обов'язок брати слово і займати позицію, зокрема розуміючи міти, в той випадок, коли цей міт стає дуже, а дуже небезпечним. Я дам приклад, про що йдеться. Щойно з'явилася історія Джебуша Руслінського Ліви, біографія Бандери. Вона вийшла англійською мовою в німецькому видавництві. Я був і рецензентом цієї книжки. Мої стосунки з Руслінським Ліви дуже складні. У нас почалася з великої симпатії, кінчилася великою ворожнечою. В цій книжці він звинувачує мене, не тільки мене, Микола Рубчука, Андрія Портнова, що вони ці ліберальні історики, які не можуть проступити через своє українство і засудити принципово Бандеру, знаючи про його злочин, міт про Бандери. Моя відповідь дуже проста, що насправді, коли ми говоримо про міт про Бандери, ми не говоримо про антисемітизм. Більшість людей, коли говорять про Бандери, не сприймають в антисемітському контексті. Тобто 41-му році я сприймав в антисемітському контексті, зараз не сприймаю, тому що історична пам'ять – це не про історію, це неправильне розуміння нації, розумієте? Про історію. Оскільки ми маємо міт про Бандеру, ми неправильно знаємо Бандеру, і це неправильне розуміння Бандери нам не шкодить. Щоб ще краще вам пояснити, що йдеться, мабуть, знаєте ближче Яна Гроса, відомого польського історика. Це той історик, який написав книжку «Сусіди». Це історія, жахлива, страшна історія маленького містечка в Східній Польщі, напівпольського, напівєврейського, де літом 41-го року польська громада, сусіди, бестіальський спосіб, дуже жорстоко розправилася, знищила своїх єврейських сусідів, в кінці зігнавши їх в будинок, підпаливши їх. Тобто це була жорстока розправа поляків над євреями. Як каже Гросс, в принципі, в цій розправі німці участі не брали. Тобто, розумієте, поляки, які виховувалися ціле покоління на тому, що поляки були завжди жертвами, і що це була грішна правдива історія, раптом показалося, що поляки вели себе не тільки, скажімо як, не цілком героїчно, в цьому містечку вони вели себе жахливо, окрутно, бестіяльськи. Ну, це була велика дискусія, яка тривала декілька років, на початку нових років, над цією книжкою. Багато проєктів не могли повірити, що таке сталося. Дискусія скінчилася досить добре, я вважаю, тому що і президент Польщі, до цього часу Квасневський, і голова Римо-католицької церкви офіційно вибачилися за цей акт польського насильства проти євреїв. Але це вступ. В листопаді 2014 року, а ми з Гроссом знаємося давно, він дуже симпатизує Україні, ми в листопаді 2014 року зустрілися з Гроссом на литовищі в Варшаві. Він їхав з Варшави, я, напевно, їхав кудись, він
Він їхав з Москви, а їхав він, вертався додому. Ми повернулися. І він мені розповідає. Він був тоді в Москві, працюючи в архівах, а одночасно він читав лекції в Вишці. Якщо ви знаєте, Вишка – це вища економічна школа Шаніна, яка вважається, не тільки вважається, а є найкращою зараз вузом в Росії, зокрема, коли йдеться про гуманітарні науки. Тобто там найбільш ліберальна публіка сидить, професори і студенти. Він мені каже, я кажу, уяви себе, до чого дійшов світ. Я, ну, щоб вам розуміти, забаскати, я Дрос є поляком єврейського походження, який молодою людиною виграли з комуністичної Польщі, і він зробив кар'єру в Америці. Він є професором Радбурзького університету. Він американський історик польсько-єврейського походження. І він мені розказує, кажу, уяви себе, до чого дійшов світ. Каже, я поляк єврейського походження, мусив захищати перед російськими професорами і студентами Бандери. Тобто доказуючи їм, що українці мають право мати такого героя, як Бандера. До тої міри, як Бандера звучить як антисеміт. Пам'ять, знаєте? Подібна ситуація є, була абсолютно схожа. Є такий дуже відомий польський публіцист старшого вже віку. Він, мабуть, хтось його знає, хто цікавиться польсько-єврейськими справами, Костка Гелберт. Він був активістом солідарності в 80-х роках. І, власне, він вважав себе так, якби представником євреїв солідарності. Він свідомо це підкреслював. І минулого літа була його стаття Jerusalem Post. Ви знаєте, відома газета. І він написав подібну статтю про події в Україні, і що цікаво, в цій статті написав те саме, що українці мають право мати такого як Бандера. Він не каже, що їм Бандера подобається, боронь Боже. Він не каже, що Бандера був героєм, але він каже, що українці мають право мати такого героя як Бандера. Особливо в цій ситуації, коли йде війна. В цю дискусію вступив один американський єврей, який вчить іврит в Вільнюсі, де звинувачував Герберта майже в антисемітизмі, що смішно, звичайно. І Герберт мусив відповідати на це. Тобто, кажу, як це все виглядає, знаєте? Тобто, насправді, що ми розуміли, історична пам'ять – це є те, що насправді не історія. І коли Джаба Шовліс-Свінський ліби звинувачує нас, що ми не засуджуємо Бандеру, я відповідаю так, Бандера не є моїм героєм, зовсім не є моїм героєм, він мені не близький. Але зробок і не відчуває потребу зараз засуджувати Бандеру. Настільки Бандера не є символом антисемітизму, або не використовується антисемітом як свій герой. Розумієте, що йдеться? І може це такий перший вступ, перша теза, яка для мене дуже важлива, бо я далі стараюся про історичну пам'ять говорити. Ну, буду говорити тільки в певних дозах невеликих. Бо, знаєте, я вважаю, що відношення історика до історичної пам'яті є таке саме відношення лікаря до хвороби. Лікар не має хворобу любити, але коли хвороба стає небезпечною, має лікувати. Так само, я думаю, і з історичною пам'яттю. Оскільки я вважаю, що історична пам'ять є хвора, є хвороба, але вона не загрозна хвороба, я краще не буду займатися. Я буду радше займатися тими речами, які і буду говорити про те, що мені здається більш важливіше – концептуалізацію явища антисемітизму, тому що це явище антисемітизму недоконечно має відношення до історичної пам'яті. Я хотів це показати на прізвище Бандера. Це моя теза, яка є, може бути суперечлива. Я цілком припускаю і навіть запрошую вас цю тезу критикувати і протестовувати, але вона мені вигідна для того, щоб почати вступити в те, що я хочу сказати, дискусію. Отже, моя друга теза, чи може перша теза, що це доступна, полягає в тому, що я вважаю, що зараз стався дуже радикальний поворот в українсько-єврейських стосунках. Я вважаю, що це поворот на краще, дуже радикальний поворот, який є створений дуже добру можливість. Винятково добре вікно можливостей, щоб нарешті досягти українсько-єврейського примирення. Я вважаю, що це вікно можливостей, яке є українсько-єврейське примирення, воно одночасно є і внутрішнє, і зовнішнє. Зовнішнє є, тому що це українсько-єврейське Україна-Ізраїль, але також воно є внутрішнє. Тому що євреї
є також часткою української історії, а від останнього часу, з часів Майдану, євреї також є повноцінною частиною української історії, української сучасності, тому що євреї з'явилися нарешті, ми цього про це говорили, про це дискутували, нарешті в Україні виразно з'явилася група євреїв, які виразно ідентифікують себе Україною, і вони не є євреями в Україні, вони є українськими євреями. Це дуже суттєва зміна, яку не всі зауважили, але багато про це говорять. Оскільки я знаю, переді мною виступав Портником, він за цим ту саму тезу. Ну, але це теза до Петровського штабу, ви знаєте, це не є вже нова теза, але просто треба зараз зауважувати, що сталася велика зміна сув в українсько-єврейських стосунках тим, що Майдан, останній Майдан показав. Воно раніше було, не видно. Виразно показав, що існує група українських євреїв. І оскільки ця група українських євреїв є, то вона є дуже важлива. Вона виконує і внутрішню, і зовнішню роль щодо українців. Тому справа українсько-єврейського примирення не є тільки справа з примиренням українсько-єврейського, це і справа українсько-українського примирення, яке я вважаю надзвичайно важливе, стратегічно важливе, якщо Україна хоче робити реформи. Бо без такого примирення неможливо глибокі, радикальні, економічні, радикальні реформи, політичні реформи, тому що не можна робити реформу суспільства, яке є роздерте, зокрема роздерте історичною пам'яттю. Слайд, який би вам показати, на жаль, я їх не можу показати, будете вірити мені на слово. Отже, бачимо, що Майдан відобразився, що це не був одноразовий акт, що ми можемо радше говорити про певну нову тенденцію. Тенденція, яка поки що дуже нова, але пропускаю, що вона вже усталена. І тенденція полягає в тому, що відбувся певний сум в образі євреїв в Україні. І цей сум є позитивним. А, яка би добра, бачите. Але ви нічого не буде видно, все одно ж. Немає PowerPoint. Так. Це, якщо можете, подивіться дослідження КНІСу. Знаєте, Київський міжнародний інститут соціології, він це показує. Він це показує, що з 13-го, з жовтня 13-го по листопад 14-й рік є незначний, але все-таки сум на зміцнення позитивного образу єврея в українській свідомості. Сум позитивний, ну розумієте, зміна. Причому цей сум є важливий, що він є з позиції, з пункту, який вже був добрий. Постійна тенденція ставлення українців до євреїв полягає в тому, завдяки незалежності це показується, що євреї не мають ані надто негативного, ані надто позитивного образу українців. Це така міцна, нейтральна позиція. Десь разом з французами і німцями. Десь там. Тобто не цигани, яких найбільше не люблять, не румуни, не араби, власне, ця частина досить міцна. Майдан цю тенденцію посилив в тому сенсі, що з нейтральної позиції він перевів євреїв більш позитивну позицію, більш позитивний образ. І, що дуже важливо сказати, це не означає, що він не має антисемітизму. Я вважаю, що антисемітизм є явище універсальне. На жаль, воно і не знищило. Воно буде завжди і всюди. І Україна не є винятком. На жаль, Україна має досить високий рівень антисемітизму. Дослідження це показують. Але знову таки, це антисемітизм не надто високий і, на жаль, не надто низький. Щоб ви собі розуміли, ви знаєте, напевно, українська, американська, єврейська ліга дефамації робить опитування постійні щодо рівня антисемітизму, де рангує країни. Україна входить в 30-ку найбільш антисемітських країн. От. Ну, це досить висока позиція. Це не найвища позиція, а досить висока позиція. Якщо добре пам'ятаю, оцінка 2013 році було 38% українців при опитуванні в той чи інший спосіб вибирали такий відповідь, який можна було трактувати як антисемітів. М'якший чи твердіший спосіб. Але, що дуже важливо, наступне опитування показало, що цей процент сильно впав. З 38 до 32%, що дуже сильно, якщо ми порівняємо процентово. Це майже четверта частина, це дуже великий відсоток впав. І що дуже важливо, це підтвердить КНІС. КНІС показує, що змінилося, після Майдану змінилося ставлення до євреїв, як і до решти народів, за винятком росіян. Росія і росіяни поки сильно
сталося, вони пішли з нейтральної позиції, чудові позиції, радше в негативну, позицію. І якщо не вийти за цим рангом, то українці зникають в третю десятку, приходять аж в п'ятий десяток. Тобто все якийсь прогрес є. Тобто ситуація така, знаєте, це дуже добре хтось сказав, яка щодо іншого, щодо інших умов, але я думаю, що надається добре до антисемітизму. В Україні ситуація ніколи не є ані така добра, ані така погана, як ви себе уявляєте. Так, Україна займає місце такого якогось міцного середнячка. Навіть в антисемітизмі, що, звичайно, соромно сказати, але будемо це говорити. Що цікаво є, що також, ми робили дослідження в 2013-2015 році. Це велика група швейцарських, українських, польських істориків, соціологів. І ми робили, так сталося просто, ми ж не знали, що буде Майдан сам в 2014 році, і ми робили опитування літом 2013-2015 року. І це дало нам можливість поробити порівняння. Отже, порівняння є таке, що це підтверджується, є цей суд. Суд це є, але цей суд, що дуже цікаво, зовсім немає ніякого відношення до історичної пам'яті. Цей суд не має жодного відношення до історичної пам'яті. Ну, не має жодного, перебільшує. Історична пам'ять має дуже багато відношень цього суду. Щоб ви собі уявили, карти немає, але знову ж таки, я можу, якщо ви мені пишете імена, як ці карти відійшли, чи цю презентацію, то ви мені подивитися, я перепрошую. Або я лишу пане Віталію, щоб могли це потім ці слайди подивитися. Але рівень уяви, скажімо, українців про Голокост є середній. Ані надто високі, ні надто низькі. Українці вже свідомі Голокосту, що він був. Українці свідомі того, що Голокост був достатньо важливою подією української історії, що дуже важливо. Не татують Голокост як подію української історії. Не так виразно, скажемо, Голодомор, але Голокост трактується в частину української історії. Не частину єврейської, частину української історії. І що дуже важливо є, що немає майже регіональних різниць. Воно однаково більш-менш трактується, що на сході, що на заході, що на півночі і що на півдні. І порівняння 2013-2015 року показало, що змін майже є зміни, але дуже невеликі, і їх неможливо пояснити. Тому що регіональна карта є дуже строката і не можна вивести з цього якоїсь, знаєте, тенденції. Бо, скажімо, є області на заході, які мають посилення уявлення про Голокост і послаблення Голокосту, така саме область на Сході, які мають одне і друге. Це не схід-захід, це якось складніше, є, ми не розуміємо, як це діється. Є певний сум ставлення до Бандери. Є певний сум ставлення до Бандери. Бандера всюди має легку тенденцію до більш позитивного ставлення. Звичайно, це різні позиції, бо якщо це говориться про величину, там вже було дуже високе позитивне ставлення, але що про центральну країну, чи навіть про східну, так? Але знову ж таки, ці зміни є невеликі. Те саме є в ставленні до Леніна. Зміни є негативні. Майже по всім країні зміни до Леніна є дуже негативні, але знову ж таки, вони не є такі винятково великі, щоб пояснити ними Леніна плату. Єдина зміна, яка сильно відсувається, це ставлення до Путіна. Путін з особи, які українці сприймали радше позитивно, перетворився в особу, яку українці не люблять, а майже не ненавидять. Це дуже сильна ознака, дуже сильне відчуття до Путіна. Тобто, що хочу сказати, ми про це жартували. Знаєте, якщо ви історики тільки займалися 13-м роком, соціологією 13-го року, 15-го року, не би не зауважили, що 16-го року це був Майдан. Тому що нічого не змінилося по суті. Все більш-менш коливання в межах норм. Мовно кажучи, якщо ви займаєтеся історичною пам'яттю, і ви тільки неї дивитеся, ви ніяк не можете пояснити, звідки взявся Майдан. Тому що не продували зміни історичної пам'яті перед Майданом, і нема суттєвих змін історичної пам'яті після Майдану. Це говорить, що Майдан був не про історичну пам'ять, а про щось інше. Не про Бандеру, як насправді проклята російська пропаганда, чи навіть російські історики, що Бандера був ключовою фігурою на Майдані. Майдан був про щось інше, не про історичну пам'ять, не про ідентичність, я весь час це кажу. Якщо хочете знати, про що був Майдан, Майдан був зв'язаний певний сум цінностей.
Цінності щось інше, ліпше є, так? Але це інша тема, тема дискусії. Тобто, я хочу знову сказати, що дуже важливо для мене. Ми, історики, ми дуже любимо казати, що тим, чим ми займаємося, важливо. Я зараз на цьому наголошую. Так? Так само екологи кажуть, що дуже важлива є мова. Так? Що якщо не буде, як за Ющенком, так? Якщо українці не перестануть говорити, якщо українці не стануть говорити всю українську мову, Україна не буде успішною державою. Так? Так само історики кажуть, що поки Україна не здобуде єдиної національної пам'яті, вона не зможе бути державою успішною. Насправді це є наші фантазії. Не то, що наші фантазії, наші самообмани. Тому що як тільки дивишся на ці речі, ми просто бачимо, що питання ідентичності, питання історично-культурні в Україні зараз не мають великого значення. Я не кажу, що не зовсім не мають великого значення. А вони не пояснюють те, що зараз тобається Україна. І, може, останній доказ, який я вам доведу, і це мені дуже приємно, я не знаю, чи ви це помітили, щойно група «Рейтинг» зробила, опублікувала нове дослідження про суспільно-політичні проблеми і настрої України. Він є доступний в інтернеті. В цьому опитуванні на постійно перепитує людей, які є найбільші проблеми України з одного боку, а з другого боку, які найбільші проблеми не виявляють особисто для себе. І це перший раз, шкода, що наша шампанська піняла за це тост, перший раз російська мова набрала і в одному другому випадку рівно 0%. Тобто є якийсь загальний консенсус українців, консенсус якийсь не заартикульований, про те, що історично-культурні питання зараз ніхто не турбує, турбує щось цим поміншим. На жаль, історики, соціологи, філологи, літературознавці цього ж не усвідомили, бо вони далі вважають, що це надзвичайно важливо, і що треба лікувати українців історичною пам'яттю і філологією, вважають, що це не лікування цілодоби може бути розпалювальною роботи. Тобто моя теза є перша. Якщо можете займатися історичною пам'яттю, не займайтеся, не рухайте її. Вона може цікава для ваших наукових досліджень, але вона має мале відношення до сучасної ситуації. Проблема, яка, на жаль, десь інде, а не в цій галузі. Якщо історична пам'ять – хвороба, то Україна хвора не легко, вони кажуть. Це легка хвороба. Це простуда, а не серйозніша хвороба. І в зв'язку з тим, я також вважаю, що антисемітизм не є найбільшою хворобою України. І він є хворобою, радше, знаєте, такою сором'язливою, про яку варто не признаватися, якою треба приховуватися, бо є сором'язливі хвороби. Але я не вважаю, що антисемітизм є зараз хворобою, яка є визначальною чи вирішальною. Це моя позиція, це моя точка зору, я також пробую вас дискутувати. І це особливо після Майдану. І я вважаю, що це означає, що Майдан створив певне вікно можливості. Дуже сильне вікно можливості примирення. І гріх буде цього не скористати. Якщо ми цього не скористаємося, вона буде тільки наша. Тому що давно ми не мали такої доброї ситуації, яка є зараз. Тепер дозвольте, що я відійду від цієї короткотривалої перспективи і перейду до довготривалої перспективи. Мені дуже важливо ставити проблему антисемітизму цю довготривалу перспективу, бо я ще вивести наступну тезу, яка для мене також є важлива. Але я почну трошки здалеку. Я дуже люблю дискутувати книжками. І я вважаю, що, на жаль, є деякі книжки, які дуже важливі, але їх наша публіка не знає. Причому, що важливо, що їх навіть не знає наша наукова публіка, їх переочує. І однією з таких книжок, які мені вважаю дуже добра книжка, я назад не знав на Україні, це книжка такого молодого польського історика, економіста Славоміра Токарського. Він написав дуже добру книжку про українсько-єврейський антагонізм у Галичині 19 століття. Довго століття, мають на увазі, від поділу Польщі до першої війни. Ця книжка вийшла на основі його докторської дисертації, яку він написав і захистив в Європейському університеті Флоренції. Ви, напевно, про неї знаєте, бо я знаю, що декілька студентів півмолянки і в кутам вчаться. Перевага цієї праці є те, що він економіст, а не історик. І економіст, він любить мати справу з цифрами. Він опрацював величезний масив статистичної інформації
і піддав його комп'ютерному працюванню, щоб вивести певні кореляції. І ці кореляції дуже важливі. Зокрема, вони виробляють певний спосіб розуміння до українсько-єврейських стосунків взагалі. І його кореляція перша, яка для мене просто, ну, я як науковця, дуже цікава. Звичайно, робиться 19 століття, але думаю, що її варто колись пробувати опрацювати в інших матеріалах, звичайно, якщо це є доступні якісь статистичні матеріали. Він каже, що одна з проблем українсько-єврейських стосунків – це не проблема, а контекст полягає в тому, що це не, ну, його головна теза. Українсько-єврейські стосунки не мають чітко етнічно-національного забарвлення. Це етнічно-національне забарвлення дають йому історики, які їх це вивчають. Його теза є, що в основі цих стосунків лежать, в першу чергу, економічні вимоги. І оскільки історики не займаються економікою, вони цього не бачать. Його перша теза полягає в тому, що є дуже проста залежність, кореляція присутності євреїв. Це полягає в тому, чим менше рівень освіти місцевого населення, і чим більше місцеве населення зайняте сільським господарством, місцевим, тим більше там відсоток євреїв. Тому він пояснює, чому, скажімо, коли рухаємося на осі заходу на схід, чому збільшиться кількість євреїв? Чому євреї так є присутні на українській території? Тому що більш господарські і менш освічені. Він каже, тут немає етнічного вибору. Тут вибір, який просто вимірюється. І оскільки ми розуміємо, що Україна тривалий час мала цей характер, яку потім метафорично назвали житницею Європи, так? Це аграрний район, де кількість населення аграрної дуже висока. Це пояснює також, чому маємо такий високий процент євреїв. Попросту кажучи, євреї займають ті ніші, які є важливість, необхідно життєво важливі для місцевого суспільства, але які місцеве населення не займає, воно займається чимось іншим. Так? Тобто оце є співвідношення. І далі, він коли пробує аналізувати стосунки між євреями і українцями, зокрема антагонізми, проходить до подібного висновку. Більшість випадків ці стосунки, ці антагонізми мають чисто економічний характер. Він не каже виключно, він каже чисто економічний характер. Що чим сильніше це вимір економічний, тим сильніше ці стосунки є антагоністичними. І він не заперечував політичних факторів. Він не заперечував ідеології, того, що називаємо культурною чи історичною пам'яттю, так? Він просто каже, що ми, і він це називає, ну, ми в Україні називали це національною версією історії. Ми любимо це націоналізувати. Все, що ми не знаємо, пояснює все націю, так? Чи національні стосунки. Ну і це українці, ми маємо національну парадигму. І віримо, що весь світ оформлений нації, і нація – це щось нормативне. Так? І тому ми, коли щось пояснюємо, ми завжди даємося до категорії національних конфліктів, націй, національних інтересів і всі інші. Так? В випадку єврейської історії токарська називається рабинською інтерпретацією історії. Так? Тобто рабинська теж означає, що вона робить наголос на культурі, релігії, розходження, таке всі інше, так? Ну бо що? Бо ми на це вчилися, нас вчили про те, що це дуже важливо, так? І ми це звертаємо увагу. І він каже, що ця інтерпретація історії, що національність з боку українська і ровенська з точки зору з перспективи єврейської, вона їй цікава, але вона мало що пояснює. Це радше самообман, який ми піддаємося. І якщо ми цього не розуміємо, то насправді ми не розуміємо характер цього стосунку, характер цього організму. Чому для мене ця теза дуже важлива? Тому, щоб, розумієте, якби логіку, щоб ці антагонізми, бо антагонізм не означає конфлікт обов'язково, антагонізм не означає обов'язково погром. Антагонізм, ви знаєте, що ви займаєте історію конфліктів, антагонізм мають рівні інтенсивності. І не обов'язково вони доходять до того стадії, коли він перетвориться в насильство. Щоб сталося насильство, має статися ще щось. Самого антагонізму це немало. І його теза дуже проста, не очевидна. Це насильство стається тоді, коли виникає глибока політична криза. Але криза характеру революції,
так, явища глибшого, громадянської війни, чи такого схожого, коли руйнуються структури, коли руйнуються державні структури, так, тоді ця криза може бути антагонізмом. Але чому це для мене важливо є? Бо є певний парадокс, який з нас історики Галичини ніхто не може пояснити. Якщо ви читаєте газети українські 80-х років, 90-х років, повірте мені, рівень антисемітизму застрашаючий. Особливо, якщо ви читаєте газету «Батьківщина». Є така газета, яка видавалася спеціально для селян в 50-х роках. Редактором якої, до речі, в один час був Михайло Павлик, приятель Франка. Це не то, що неприємно читати, це обридливо читати. Кількість антисемітських стереотипів, які там задіяні, знаєте, ну це прекрасний матеріал для когось, хто займається антисемітизмом. Але якби він зупинився тільки на цьому рівні, то він би сказав, що галицьке українське суспільство жахливо антисемітське. 81-му році, коли сталося погрому Російської імперії, маса євреїв з Російської імперії, а ці території дісталися погрому, переважно були українські території, втікали чи мігрували на захід. І перше місце зупинки, де вони зупинялися, це було Броди, галицькі Броди. Перше місто на кордоні із Галичини. З Бродів не рухалися далі до Львова. Уявіть собі, це приблизно така сама проблема сирійських біженців. Їх було дуже багато. Вони були дуже інші євреї від галицьких євреїв. Так? Особливо, що вражало цей вигляд їхньої бідності, навіть для Галичини, не надав дуже бідно. Тобто це давало ще додатковий ґрунт для антисемітизму, для цього посилення. Ходив у той час такий жарт, що чим Галичина відрізняється від Червоного моря. От, що євреї, Червоне море євреї перейшли, а Галичині залишилися. Вони так. Але ну, ви розумієте, що це стається, тому що маса цих євреїв з Галичини зупиняється і їдуть далі до Відні на 100 роках. І потім жахливий вибух антисемітизму Віденського пов'язаний власне з міграцією східних євреїв. Спочатку російських, а потім галицьких. Значною мірою ми це не розуміємо, але феномен Гітлера пов'язаний з тим, що у Відні він побачив східноєвропейських євреїв. Не то, що він побачив, він так сказав. Приїзд східноєвропейських євреїв у Відні в 90-х роках витворив атмосферу, де Гітлер був цілком, виглядав цілком пророком. З його антисемітизмом таке всі інше. То до чого говорю? Якщо читаєте газети того часу, 71-го року, 72-го року, то майже всі не говорять один тон. В Галичині будуть погроми страшніші за російські. Бо настільки є сильна напружена атмосфера, настільки сильний є антисемітський дискурс в газетах, що погроми виглядають як щось прогромне. Їх тільки чекають появи на цих погромах. Приходить рік, приходить другий, приходить третій, погромів немає, немає, немає. І взагалі Галичина 14 років, до 19 року немає жодного погрому. До 18 року. Єдиний погром, який має Галичина, це вже 18 листопада, який ви знаєте, але це в момент польсько-української війни у Львові. Але знову ж таки, цей погром вчиняють не українці, вчиняють поляки, які в польське військо ходять до Львова і карає євреїв за те, що нібито не підтримували українців. Це той перший погром славетний чи горизвісний. Так? Тобто, що хочу сказати? З одного боку, маємо дуже сильний антисемітський дискурс, а з другого боку, брак погромів. Погроми стаються в той час, але погроми стаються де в Угорщині, якщо ви це знаєте, це друг всіх третій Угорці. І ми щось тоді протискутують, чому не було погроми в Величині. Але якщо дивитися на цю тезу Токарського, словами Токарського, вона це показує, мала би бути глибока політична криза. Не було глибокої політичної кризи, тому що в 71-63 році Великі нічого не сталося. Сталося в 14-18 році, а не тоді. Мусить бути ще щось. Тобто, якщо ми так пробуємо сконцентрувати, а це моя спроба сконцентрувати, якщо ми говоримо про антисемітизм чи про антисемітизм, чи про, знаєте, стереотипи, то це така, знаєте, якби три верстви одної історії, три поверхи, майже марксистські. В основі це економічне. З
щоб цей економічний тонізм переходив в політичну насильство, має бути щось в політиці статися. Провально це криза або колапс держави. Тоді це може статися. А вже третій поверх – це історична пам'ять, який видумує різні вигадки, чому це сталося. І питання є, якщо ми приймаємо цю перспективу довготривалу, звичайно, це є гіпотеза, але гіпотеза, яка має певні підтвердження, то очевидно можемо думати, що лікувати антисемітизм не треба історичною пам'яттю. Лікувати антисемітизм треба чимось іншим. Зараз можна сказати, чим іншим. Я думаю, чим іншим. Це мене наводить до третьої тези. І ця третя теза вже не моя. А ця третя теза – це теза Івана Сикарницького, якою я вважаю не тільки я найбільшим істориком 20-го століття, можливо, найбільшим істориком, коли тільки вони мали. Хоча Лися Крудницький ніколи не писав жодної книжки, він писав статті, але кожна книжка, стаття варта доброї книжки. І в нього є декілька нарисів до історії есеїв, до історії українсько-єврейських стосунків. І в одному з цього нарисів, в дискусії з професором Цвіґітельманом, він робить одне дуже суттєве зауваження, майже прогноз. Прогноз полягає в тому, що він каже, що коли повстане українська держава, українсько-єврейський тонізм буде дуже слабкий. Або майже, ну, він не зникне. Але він буде дуже слабкий, тому що, каже, зникне економічна підстава для цього антагонізму. Економічна підстава буде зв'язана з тим, що українці статистично, соціологічно, демографічно, як би це називали, перестали бути слов'янською нацією. Зникне підстава для антагонізму. Ну, чи ви знаєте, що це він писав це в 70-х роках, а зміни стали в 60-х роках, коли перші українці стали, більше українців жили в містах, ми знаємо, це зараз процент збільшується. Зараз, як мам, 30% українців живе у селах, 70%. Але прямо його теза була дуже проста. Що насправді, коли ми будемо чекати, коли він був переконаний, що комунізм зникне і Україна появиться як незалежна держава, він мав цю проекцію, він це декілька разів сказав, він це вірив. Це був його прогноз. Але він сказав тезу, що прежде всього, що в новій українській державі антагонізм буде, але він не буде такий сильний, був колись. Тому що не буде цього, власне, економічної підстави для цього антагонізму. Він сказав, що буде ще додатковий фактор, чому цей антагонізм швидше всього не набере гострих форм, а цей фактор є політичний. І цей фактор, він тільки казав, називав Радянським Союзом, радянською владою. Тому що він писав це в 70-х роках, він просто каже, що очевидно, що існування радянської влади все більше і більше становить загрозу як для євреїв, так і для українців. Як посиленням асиміляції українців, російської асиміляції українців, так і все більше ворожим ставленням до євреїв. І в зв'язку з тим, наявність спільного ворога, пропонував, казав він, буде неминуче штовхати поляків українців до творення якихось політичних союзів. І він бачив цей союз вже тоді в спробах діалога між українськими і єврейськими дисидентами. Він вже вважав, що цей діалог може стати тою основою, яка потім зреалізується як політичний діалог у незалежній Україні. Однак він вважав, щоб цей політичний діалог міг статися, мусить бути виконані певні умови. І тут він доходить до історичної пам'яті. Вже аж тоді він доходить до історичної пам'яті. Очевидно, перша умова цього діалогу, що українці повинні відмовитися від своєї, не то що відмовитися, засудити тоталітарні моменти своєї історичної пам'яті. Просто кажучи, засудити тактику, не тактику, а спадщину УПА, зокрема, коли йдеться про стосунки, ставлені до євреї. Це окрема тема, яку я не хочу починати зараз, бо я хочу спочатку окремо про те, Лися Крудницький і Голокост, і українсько-єврейське питання, бо ця тема дуже складна. Просто скажу зараз, що знайшлися щоденники Лися Крудницького, ми їх зараз публікуємо. І щоденники дають дуже суперечне враження, що Лися Крудницького ставлені до Голокосту. Це окрема тема. Але
вони говорять про його в час війни і після війни, а це працю тому 60 років. Тобто кажу ще раз, що всі українці мають проблему з Голокостом. Він особливо він, але ви знаєте, мабуть, таке, що його особлива проблема, це дуже важливо, тому що він сам є українсько-єврейського походження. За екологічним правом є євреєм, тому що бабця єврейка. І він, власне, тобто він має особливе ставлення до цього. Але я зараз відходжу в бік. От він каже таке, українці мають засудити відмежуватися, засудити тоталітарних елементів своїй пам'яті. Натомість євреї повинні почати солідаризуватися з українськими інтересами, в тому сенсі, що він повинен це порода, як він каже, українських євреїв. Не євреї України, українських євреїв. Він каже, що якщо ці вимоги будуть виконані, то швидше всього ми будемо мати українсько-єврейські примирення. Я переказую це занадто просто, в своїх термінах вам краще прочитати це. У нього трошки інша аргументація, але просто пробую вилучити так, щоб ми могли це дискутувати. І я вважаю, що прогноз на це Карпницько був досить точним. Тому що, думаю, це те, що насправді відбувається останні 20-25 років. Ми не маємо виразно українсько-єврейського травмізму в випадку України. Є спроби, хоча спроби були, і спроби ви знаєте, ці, зокрема, це спроби МАУПу витворити, як би сказати, антологію українського антисемітизму. Тобто довести, що антисемітизм є в центрі української думки. Причому вони це робили, якби не засуючи українців, а не маючи спохвалитися, що ми українці так і були антисемітами. Бо НаУКМА антисемітизм дуже важливий, так? Надрукували декілька антологій, зокрема «Житотріпання», якщо ви знаєте, так, це антологія, де вони взяли тексти Костомарова, Драгоманова і Франка, то хочу довести, що Костомаров і Франко були антисемітами. Так? Ми цю історію пам'ятаємо, знаємо, я був учасником цієї історії, цієї суперечки. На щастя, я вважаю, що це не вдалося. На щастя, вважаю, що спроби МУПу були, як би сказати, м'яко кажучи, цікавими, але на щастя вони лишилися маргіналізованими. До них ніхто серйозно не поставився, не знайшли ніякого розвитку. От. Слід про них пропав. Зараз мало хто про них знає, тільки ті, що займаються історією, можуть про це пам'ятати. Друга цікава спроба була, бо знову ж таки, туди приходжу до цього, чим я займаюся, бо я займаюся більше Франком. Важливість Франка для української історичної думки чи символіки не можна недооцінити, тому що, якщо ви знаєте, може, Франко є автором, який найбільше писав про єврейські питання. Ми не маємо жодного іншого українського інтелектуала, який би так систематично, так багато не писав про українсько-єврейські питання і шукав спроби його розв'язки. Іншими словами, Франко є парадигматом. Він задав певну парадигму думання про євреї українські історичні, українські думці, українські традиції. Тому, власне, МАУП вибрав Франка як одного з героїв, правда, з того, що Франко був антисемітом. Це не була єдина спроба. Друга спроба з'явилася десь під час скандалу з плівками Мороза. Так, пам'ятаєте цей скандал? В момент, коли Мороз оприлюднив плівки ці, з'явилася листівка, яка з цитатою Франка, я, на жаль, мушу цитувати по пам'яті, вона тут є, але цитата була така, що кожен раз, коли я слухаю марксиста, ліберала чи когось іншого, я за його спиною бачу огидний писок жида. Цитата дуже розлога, велика. Проблема є те, що ніхто не знає Франка такої цитати. Я займаюся Франком років 30 вже. Я дуже багато Франка прочитав. Я не знаю, звідки ця цитата взялася. Я перепитав всіх знайомих франкознавців. Чи коли-небудь цю цитату знайшли? Ну, розумієте, Франка тяжко знати все, бо він вляє 50 томів надрукованих, це ще не все. Ніхто з нас не знає цієї цитати. Швидше всього цитата була сфабрикована. Швидше всього цитата була зманіпульована, тому що ця цитата з'явилася тільки в момент появи плівки Мороза. Вона була спрямована проти Мороза як соціаліста.
що, мовляв, морозно може довіряти, бо за ним стоїть логітний писок жита. Я не знаю, можливо, майбутній дослідник вияснить, звідки взялася ця класифікація. Факт того, що вона була досить інтеражована, завжди в мене є підозра, що вона мала появитися середовище самоукручення. Я не знаю цього, я тільки пропускаю. Але ця цитата почала дістала своє автономне життя, і якщо не брати в гуглі Франко антисеміт, це перше ви побачите цю цитату. Бо вона перейшла в маса листівок і таке і всі інше. Принаймні, коли я приїхав читати лекцію Дробича про Франка, то ну, відомо хто, я догадуюся, хто тільки не можете сказати, в той самий день появилися листівки з цією цитатою. Бо я читав про Франка і про єврейські питання, отже вони зразу вирішили, що так само морозом треба здокувати, що насправді Франко був антисемітом. Знову ж таки, ця справа була дуже, мовно кажучи, цікава, але хто з вас про неї пам'ятає? Тому справа рятувати Франка як антисеміта знову не вдалося. Ну і третя спроба, про яку ви ж напевно пам'ятаєте, бо це була спроба в жовтні 13-го року, якраз перед тим, коли Янукович мав підписувати, а потім підписав угоду про асоціацію, у Відні появився текст, прийшов лист одного із членів Віднської єврейської громади, який сам є родом з Одеси, російського єврея, який виїхав до Відня, чи російськомовного, чи єврея, ви знаєте, як він модифіковує. Я його знаю особисто, але він ніколи не питався, як він себе вважає. І цей текст, це був лист до ректорату Віднського університету з вимогою зняти з Віднського університету меморіальну дошку, яка нагадувала про те, що в університеті вчився Франко і зробив докторат. Тому що, як писалося в цьому листі, Франко є знаний антисеміт. І проводилася ціла витримка текстів Франка, яка нібито говорила про програмовий антисемітизм Франка. Провалив цей текст з Бориславського циклу. І справа була дуже серйозна. Ну це, уявіть собі, час, жовтня 13-го року, підписання асоціації. Мало цього, що це був не просто лист. Цей лист з'явився, сама стаття про це з'явилася в одному з центральних віденських видань, а вістинських видань, журнал «Фокус» з ілюстраціями. Ви розумієте, яка є чутливість німецькомовного середовища до антисемітизму. Франка в цьому статті назвали, що він був той, який готував настрій до Голокосту серед українців. Зрозумієте, що це означає, так? Тобто поява такого тексту в німецькому середовищі означало те, що з тим текстом майже неможливо сперечатися. Якщо ти сперечаєшся з тим текстом, то виглядаєш, що ти захищаєш антисеміта. А раз ти захищаєш антисеміта, це майже те саме, що ти виступаєш проти Голокосту. Але виконана дуже така чітка лінія, дуже струнка лінія. Ми розуміли нещирість, маніпульованість цієї лінії. Зрештою, це не перший раз. Я про це писав у своїй книжці. Подібне звинувачення було висловлено проти Франка в 63-му році в Нью-Йорку в газеті «Форвардс», яка видалася в Їдиші, де Франка називали огидним антисемітом, кровах якого вже є антисемітська, кровах якого, ведна якого тече антисемітська кров. І він, називали його, він другий український великий антисеміт після Хрущова. Тобто Хрущов перший український антисеміт, а Франко. Тобто розумієте, що це є, так? Отже, що сталося? Ситуація дуже загрозлива, і на щастя, ніхто не хотів за це братися. Ніхто не хотів за цю справу братися, бо це було небезпечно. Знайшлася одна досить смілива і мужня людина, на жаль, ми її мало хто знаємо, хоча я думаю, що ми маємо бути дуже вдячні. Це такий добрий віденський, австрійський літературознавець, але із Волда, якого, може, ви знаєте, який активно займається українською літературою. І він взяв на себе ініціативу і скликав цілу наукову міжнародну конференцію, тема якого була франко-єврейське питання. Ця конференція мала послужити підставою для рішення ректорату.
чи варто, чи не варто знімати дошку Франка. Ця конференція сталася. Конференція була дуже цікава. На цій конференції були представники Вінницької єврейської громади. Вони виступили проти цієї конференції. Зокрема, вони виступили під участь кількох людей, зокрема мене, бо не вважали, бо якщо прочитаєте мою книжку, я написав книжку, що нікому проросійний антисемітом. Мені сказали, що Грицак проповідає цим те, що це може бути проросійним. Ну, розумієте, так, що не варто, назвали прізвище моє, не варто запросити людей, які вважають, що, які говорять, що антисемітизм може бути прогресивним. Ну, насправді прогресивний це технічний термін, так званий антисемітизм лівих соціалістів, так? Скінчилося це тим, що прийшов Майдан і про цю справу забув. Верніше так, вийшли матеріали конференції. Конференція зробила якби висновок, що скарги проти Франка є без підставні, і дошка досі висить. Тобто більше ніхто цю справу не порушує. Тобто я що хочу сказати тут? Це моя теза, яку я говорив раніше. Коли ми говоримо про антисемітизм український, він якийсь дуже дивний. В тому сенсі, що майже всі антисемітизми мають якийсь добрий текст, який пояснює, чому євреїв треба любити. А чому проти них треба совувати насильство, так? Ну, очевидно, в випадку німецького ми не будемо, бо очевидно, це очевидно, хто такі тексти писав. В випадку польського, це тексти Мороновича, Чермовського. Це цілі тексти, це книжки, які пробують цей антисемітизм легітимізувати, доказати раціональними способами, так? От. Тобто це дійсно ізм. Бо що ізм? Ізм – це ідеологія, яка має раціональний аргумент, так? Моноковича, кожен антисемітизм має свій маніфест антисемітизму національний, так? Польський, російський, протоколи совєтських мудреців. Це ж російський антисемітизм, так ми знаємо, як він хунився, так? То в кожному випадку маємо. Проблема ж, яка є з українським антисемітизмом? Український антисемітизм не має тексту. Український антисемітизм не має великого тексту, який пояснює українцям, за що тобі не треба любити українців, євреїв. Або за що не треба їх, проти них треба ставити насильство. Тобто теза моя є така, що цей ізм без тексту. Це навіть не ізм, це не розуміло що. Я не кажу, що немає антисемітських текстів українських, є. Але в неї принаймні, скажімо, це є текст Донцова. 20-го року, особливо після вбивства Петлюри, він до Кореї Петлюри, що Петлюра був надто м'який до євреїв. Насправді євреїв треба було поборювати, а не з ними робити тим на зустріч, так? Є текст, який знайшов мій колега молодший Олександр Зайцев, якого, мабуть, знаєте цей текст, бо цей текст став вже дуже знаним. Мілітарна доктрина Колодзінського, так? Де текст, який появився правдоподібно в 1939 році, якщо не помиляюся, де виразно написано, що євреїв треба винищувати, як і поляки. Винищувати масово, винищувати збройно, і це частина моєї доктрини УМ. Проблема з тим, що цей текст ніколи не був надрукований. Більше була надрукована воєнна доктрина УМ, але ця частина, яка говорила про потребу винищення євреїв, з причини, які ми не знаємо, ніколи не була надрукована. Ну, що всього надрукована вже після війни, тому це пояснює. Тобто ми не знаємо до кінця, наскільки цей текст був знаний чи не знаний, чи лишився в рукописі. І як на нього реагувало, скажімо, ну, не просто рядове членство родів членів ООН, ми не знаємо, як реагували б воно керівні члени. Чи здається, це була точка зору самого Бухтинського, чи це була точка зору якоїсь частини крила керівництва ООН. Зайцев робить гіпотезу, але це гіпотеза, знову таки. Проблема, коли ми дослідимо антисемітизм, що нам бракує завжди достатніх аргументів. Тому всі наші твердження гіпотетичні. Але гіпотези відспокоюються навіть тим, що гіпотези мають певні підтвердження, певні факти. Просто ми не вважаємо, що ці факти не є ще достаточні, щоб робити з них, ну, остаточне твердження. Гіпотеза зараз полягає в тому, що насправді, ну, перш за все, він показує, що ставлення УН з євреїв, стосунок УН до євреїв був дуже складним і суперечним. Що до кінця 30-х років ми маємо як і спроби вияви антисемітизму,
так і активні спроби з боку керівництва ООН боротися проти антисемітизму. Немає однозначної лінії. Його теза є та, що в міру наближення війни і зовнішнього конфлікту в ООН виникає крило, яке ставить антисемітизм в центр своєї, ну, не тільки антисемітизм, ксенофобії, винищення чужих елементів, в центр своєї ідеології, але Зайця припускає, що цей текст все-таки, ця група була ще маргінальна. Його гіпотеза полягає в тому, що міру зогострення конфлікту, міру розпочатку війни, ця група могла пристати, вийти з маргінальної групи, стати центральною групою. І він пропускає, що це може пояснити, чому були погроми 41, чому ОУН, а чому, проблема та група ОУН, яка була у Львові, яка була українськими поліцейськими, чому не брали участь в погромах антиєврейських 1-2 липня, 30 червня 1 липня у Львові. Бо цей ефект, ви знаєте, вже встановлений. Він ж не полягає сумніву, тому що всі ці люди ідентифіковані, їхні фотографії, і що на ці фотографії з їхніх посвідчень українських поліцейських, так, а ви стільки ми знаємо, прошу? Не за ці нюанси. Ви скажете про ці нюанси. Але я вважаю, що це достатньо є, достатньо доказано. І це зробив Джефрі Бёрд, я зробив він дуже добру роботу. Він ідентифікував цих людей, тому що він зробив, є фотографії тих, які, ну, огідність цього злочину правильно тільки тому, що тільки що не знущалися над цими жертвами, не вважали ще за проблемою честі сфотографуватися цими жертвами. Знаєте, і на основі цих трафіків збиралися, дуже легко ідентифікувати, хто ці люди був. Показалося, що їхні прізвища відомі. Це прізвища українські, і це прізвища на посвідченнях української міліції. Оскільки ми знаємо поліції, що в той час ООН пробувала брати владу, і воно дуже важливо, щоб ООН була власна поліція, влада цього, ну, маємо такі вибудові таку логіку, що це була, що ООН брала участь у цьому погромі. Росолінський ставить це як центральну тезу. Що раз ООН була в величці погромі, можна кожен сказати, що була фашистською організацією. А раз ООН була фашистською організацією, то і Бандера був фашистом. Тобто, думаєте, така логіка є. Він ціловим ставив центральний свій Христ. Оцей український погром. До речі, зараз читаю книжку Тарика Амара, якщо ви знаєте його дисертацію про 1939-1953 року. Він теж цю тезу ставить подію, погром львівський в центр цієї події. Отже, щойно появилася нова книжка, яку хочу звернути увагу. Це книжка німецького дослідника Кая Струве, який зробив дуже добру роботу. Він описав, фаналізував усі погроми, які сталися вчинітом 41-го року. Він ще надав до нас презентацію, познається, може бути на YouTube, на сайті України Модерни. Ну, єдине, що він робив це англійською мовою, на щастя, не німецькою. Так що це менше проблеми зрозуміння, бо німецьку тяжче зрозуміти, ніж англійську, очевидно. Його теза з того, що він нам представляв, і з того, що читав, є досить проста. Погроми були досить масові літом. Це перші тижні німецької окупації в Галичині. Місцевостей досить багато, там статистика є цих місцевостей. В багатьох цих погромах причетно ООН, в багатьох місцевостях. Але, що він каже, дуже важливо, ООН ніде не відігравала центральну роль цього погрому. Якщо брати статистику, то насправді найбільша кількість євреїв, які були знищені в перші тижні в цих погромах, були євреї, які були знищені німецьким вермахтом, Абвером або Айзенсгрупою. Він про дуже детальну статистику. Статистика доступна. Він показує. Насправді, унівські погроми були радше, навіть не погроми насильства, вони були не спонтанні, тому що не заперечують, що були спонтанні погроми. Погроми завжди майже були організовані кимось. Але його теза, що ці погроми в ООН не відірвали центральну роль. Ці погроми зовсім не відірвали центральну роль. Інші випадки, хвилює цікаві випадки, що несподівано, може сподівано, в окремих місцевостях ООН розстрілювала українців разом з євреями. Якщо ці українці були комуністи, чи були звинувачені в тому, що не спрацювали в КВД в часи війни, або були головами колгоспу. Тоді це показує. То насправді ситуація набагато складніша.
як показує та історія, він не заперечує, не то, що заперечує, показує, свята це погроми були, українці ці погроми, які причетні, але знову ж таки ми не можемо казати, що ці погроми були центральною частиною цієї української історії. Є також дослідження канадського політолога історика Копстіна, яка, на жаль, не надрукована. Він зробив ці, те саме, що зробив Кайстове. Він взяв і проаналізував всі випадки погромів між Балтійським і Чорним морем. Оця смуга. Ну, очевидно, в ці саме погроми, що входить історія Яна Гроса, про яку розказав. Єдбам, це місцевість називали, це сусіди. От. І він приходить до такого висновку, що насправді погроми було дуже багато. Антирейського насильства, він там 41-го року. Але не можна вивести одного єдиного фактору, який був відповідальний цей погром. Каже, погроми дуже багато, дуже різні фактори були. І знову ж таки, з його оцінками, повсюди, те, що каже Кайстер у Шелечині, всюди націоналісти місцеві брали участь в погромах, але ніде вони не грали вирішальні роки. Не мали свою частку. Але ця частка ніколи не була левова частка. Тобто, до чого це я говорю? Я вважаю безперспективною позицією, як з точки зору історичної науки, так з точки зору моральності, заперечувати причетність українців до Голокосту. Я вважаю, що ця причетність була, вона є вже задокументована. І дивно, а навіть якось непристойно її заперечувати. Я користуюся тезою Тоні Чаплера, мого улюбленого історика, який в книжці «Поствор», книжка така, як синтез повоєнної історії, власне, він говорить, що пам'ять про Голокост є тою одною з тих стовпів, навколо якого об'єдналася Європа. І він показує, дуже виразно показує, як кожна європейська нація була причетна до винищення євреїв. Він каже, що немає винятків. І знаєте, якщо українці говорять, що вони не мають причетності до погромів, не, або не є європейською нацією, або не є унікальною європейською, або є унікальною європейською нацією, розумієте? Тому що норма була, кожна європейська нація була причетна до погрому, в різний спосіб, до європейського насильства. Тобто, кожна європейська нація несе відповідальність за погром. І тому він каже, що умовою вступу європейської спільноти, утворення цієї спільноти, було, він каже так, квитком в поїзд європейської інтеграції є визнання своєї причетності за Голокост. Причетність відповідальності за судження. Ми. І він розказує, що ставалося. Це ніде не ставалося легко. Це ніде не ставалося швидко. Права це ставалося в 70-80 роках. Поляки, може, були останні, які купили цей квиток. Але в тій ситуації, коли українці починають говорити до українських історики, що українці тільки той робили, що молилися і любили євреїв, а особливо упад, які боролися, оберігали їх і вважали, що, знаєте, ну, я звичайно спрощую. От, що... Це таке враження, що українці хочуть сісти на поїзд інтеграції зайця, купуючи квитка. Хитро, що, розумієте? Тобто, воно каже, що українці не мають відповідальності, мужності, чесності признатися вину. І я вважаю, що це скандал. Я вважаю, що цей скандал неминуче треба виправдати. І я вважаю, що історики наші мають до цього мати причетність. Відповідальність це зробити, бо це перша їхня відповідальність. І всяка спроба це заперечити, чи зреволюціонізувати, виправдати, пояснити, є негідна історика. Я не кажу, що ні, як людина взагалі. Але сказавши це все, я не буду казати, що українці відіграли вирішальну велику роль в антисемітизмі чи погрому, розумієте? Насправді ця роль дається встановити, її можна дослідити. Коли починаєш досліджувати, ти бачиш, що справді ми жертвами історичної пам'яті.
Мені страшна пам'ять там розповідає всякі історії, міти, які не конче були. Ні. То я думаю, що це той випадок, коли насправді праці історика можна допомагати зміцнити цих стереотипів. Тобто, що я хочу сказати, питаюся до цього всього. Якщо я можу підвести підсумки, якісь підсумки підвести? В Україні є антисемітизм, але, на щастя, цей антисемітизм не є аж такий сильний, як ми могли його боятися, чи про нього часом говорити. І що більше, вважаю, що громадянство дуже виняткова можливість для того, щоб цей антисемітизм, градус антисемітизму, він вже зменшився, але треба з тим, ну, з тим атмосферу, що ми з тим антисемітизмом почали якось вправлятися в добрий спосіб. Якщо йти про це, що казав Токарського, пам'ятаєте, Лисака Руницького, я вважаю, що по суті всі умови вже виконані, тобто більш-менш. Ми маємо майже ідеальні умови в тому сенсі, що підстава антагонізму майже зникає. Чи її майже немає, ну дуже слабка, так? Політично стосунки України з Ізраїлю є, сказав би, досить добрі, так? Важливо є, появилася група українських євреїв. І це дуже позитивно важливо. І це в час підкреслює. Тому що, знову ж таки, моя теза, я тільки моя, і це знано, що якщо з'являється група євреїв, яка відбувається з місцевою нацією, це означає, що національне творення завершилося, все. Воно вже немає зворотності. Це дуже важливо. Це останній момент, який наступає, означає, що нація вже спромогла, все. Вона може розділятися, може не погляди, але розумієте, це важливо. Це те остання капля, яка показує, що завершеність цього процесу. Найбільше, що мені бракує в тому всьому, найбільше мені бракує в тому, що українці зробили собі домашнє завдання. Тобто почали свідомо, зокрема, українські історики. Більш відповідально, більш свідомо ставитися до антисемітизму, до всіх випадків антиєврейського насильства і, в першу чергу, до Голокосту. Признатися до причетності до Голокосту, вибачитися і взятися за це, взяти за це відповідальність. Це добре, це сильний вчинок. Це не слабкість, це ознака слабкості, а сильності. Сила. Я не знаю, чому поки що це. Ну, я не знаю, може так скажу. Я знаю, що в Україні робиться дуже багато для вивчення Голокосту. На щастя, і ми маємо тут представника, директора центру вивчення Голокосту в Україні, яка видає видання в декілька десятків. Сформувалася ціла школа дослідників Голокосту, причому, що дуже важливо, є дуже добрі молоді дослідники Голокосту. Є Юрій Радченко, Харкова, от, я десь знаю такого інших молодших людей, які займаються цим. Тобто, я думаю, що це питання часу. Я думаю, що це питання часу. Але я думаю, що це питання часу, чим краще ми це зробимо, тим швидше, чим краще будемо, тим легше це буде зробити, бо вікно можливості буде. Якщо можливість не може бути довго існувати. Якщо ми це затримаємося, то воно може закритися, нам знову буде тяжче. Але знову ж таки, я вважаю, що частина нечутливості українців до Голокосту є пов'язана з тим, що ми добре чи не зле, не взагалі не чутливі тих питань, які поза Україною вважаються чутливими. Я вам останній приклад наведу і на цьому я закінчу. Може знаєте, може ні, але в грудні цього минулого року наш президент Петро Порошенко був з візитом в Ізраїлі. І він виступив з текстом, який з наближенням можна вважати вибаченим українців за причетність до Голокосту. Причому дуже важливо, він покликався на такий самий текст, схожий текст Кравчука. Кравчук, виявляється, це теж зробив у вересні 91-го року під час відзначення річниці Бабиного Яру. Єдина різниця, що в той час він не був ще президентом, був головою Верховної Ради, що виявляється. Ну, це було ще до референдуму. Знаєте, що мене дивувало в цьому всьому? Якби це сталося якісь Австрії чи Польщі, це було б головною подією дня.
Причому не кажу, що це позитивно, суперечки були дуже великі. Були б ті, які б хвалили Порошенка, і були б ті, які б ганили Порошенка. Єдиний, хто прорував на Порошенка, це був Ляшко. Сказав, що це був день національної ганьби українців. І це нормально. Для антисеміта, для популіста це нормальна реакція. Але я уявляв собі, що таких текстів має бути 100 або 1000. І я уявляв собі, такі має бути тексти 100 чи 1000 з іншого боку. Знаєте, я не можу це пояснити. Чому оцей акт пройшов цілком непомічено? Що є таке в українському суспільстві, що робить до таких речей дуже нечутливо? Звичайно, з точки зору прагматизму можна сказати, що це є добре. Бо мовчання – це золото, а амнезія без пам'ятства часом допомагає. Так? От. Але з другого боку, знаєте, я не знаю, як довго цей стан може тривати. От. Тому що вважаю, на цьому закінчу, українці живуть в такий момент кризовий, коли криза вимагає радикальних активних дій. Я не думаю, що ми повинні будувати стратегію тому, що нам повезе, провезе, ми забудемо, нам забудуть таке всі інше, нам нарешті треба займати якусь більш інформішу позицію. Дуже дякую. Державний архів Львівської області і захочете ознайомитися з цими фотографіями, ви не зможете це зробити. От ви не зможете і все. Вам скажуть, що їх не видають, тому що їх не видають завжди. Але разом з тим вони знані, але не у нас. Тобто це та маленька проблемка, яка не дає можливості просто справді подивитися, а що ж там є, і яке воно там є, і як ж буде. Це просто та ремарка, яка була. Стосовно тих фотографій, які справді зберігаються в Державному архіві Львівської області, і були спроби, і в принципі зараз вже це є порушенням закону про засудження злочинів тоталітарних режимів нацистського і комуністичного. Тому, напевно, вартувало би це робити. А друга ремарка, яка в мене виникла, коли пан Ярослав згадував про українську поліцію, то тут є певна проблема, коли ми дивимося на взагалі на історію Другої війни. Проблема полягає в тому, що дуже часто ми осмислюємо і думаємо про події тих років, використовуючи термінологію, німецьку нацистську термінологію. І це нас інколи вводить в певні такі, приклад назвіть, яку термінологію. Українська поліція, як та поліція, яка діяла в Україні, але не завжди так, одразу складалася етнічно з українців. От, будь ласка. Це посвідчення. Де написано «Кніші поліцаї» і штамп стоїть. Це не видумка. Це технічний термін, так як є паспорт чи посвідчення студента і посвідчення українського поліцейського. Там напишеться українська поліція. Ми заперечуємо, що це були не українці, що не українці, але штамп є. Це чітко є. Потім історія. Ці фотографії знайшов Джефрі Бернс. Дуже добрий американський історик. Який, до речі, написав прекрасну статтю про УПА, називається «Москальки». Думаю, що це стаття, яка найбільше відкриває очі, чим було УПА. В доброму сенсі, справді. Це така, знаєте, дуже гарна сприйма, це гендерна історія, яка показує, справді, наскільки важливо для існування УПА було жінки. Як довго це радянські владі забрали зрозуміти. Бо вона боролася з чоловіками. А насправді структуру, ну не структуру, головна підтримка, структура, яка отримала цю армію, це були жінки, сестри, жінки, матері. Розумієте, так? Про це. Що сталося? Джефрі Берд ці фотографії знайшов і скопіював в 90-х роках. В часах, коли це було, загальний хаос, в архіві потрапити дуже просто, особливо, що це був американський. Так? Догадуйтеся.
Він пробував після цього знайти цю трафі ще раз. Він не знайшов. Більше того, він твердить, що після цього, як він публікував цю трафі, деякі з тих документів зникли. По-друге, я маю студента, який Михайло Мартин, подачки я, спогади про Майдан, він якраз був на Майдані 18-20 числа, я дуже добре це описує, до кінця він стояв. Він написав дуже добру роботу про антисемітизм Львові після війни 44-45-46 років. Зокрема, він дуже добре розкрив, блискуче зробив історію так званого погрому, який нібито стався у Львові в червні 45-го року. Вже після визволення, можна кажучи. Це факт, який функціонує дуже багато, який знайдеться, вже як факт прийнятий. Він знайшов справді, що цей факт був зініційований українським поліцейським, який потім під час слідства виявився агентом КВД. Тобто, знаєте, складні ситуації показали. Як це. Потім ця справа розпалася, тому що нікого не засудив. Тому що провокатором він твердив, що він робив це не просто так. Не з власної волі, а це було спровоковано. Показує складні ситуації, щоб ми розуміли. І це історія теж показує. Яка історія зараз показує, і це добрий історик знає. Добрий історик знає, що ніколи нема простих пояснень. Все таких ситуацій. Мусиш тут вибрати цю складність, але, на жаль, ніхто з нас складності не любить. Нам до треба дуже прості короткі висновки. Але що я хочу сказати? Цей Михайло Мартиненко пробував піти в обласний архів, щоб підняти цю справу. Йому надали цю справу. Щось недобре робиться, хлопці. Закон прийнятий. Архіви мають підкорядковуватися. Ми будемо писати листа. Ми вже сказали, ми будемо писати листа в обласний архів. Якщо не буде, ми будемо піднімати це питання. Тому що є враження, і це Берг пише, враження є, що хтось спеціально пробує не розкривати матеріали, які є чутливі. Ну, того характеру. А розумієте, які ми не мали спонуки, це створює враження, що українці приховують правду. І я користуюсь тим, що ви є тут, і ви причетні в довгому сенсі. До цих справ прошу якось до цього реагувати. Можуть дати за один архів, до якого я причетний. До цього, на жаль, ну, але ви розумієте, що я. Ви знаєте Петровича, прошу вам це сказати. То він так само причетний до того архіву, як і я, пане Ярославе. Хлопці, ви знаєте, про що я говорю. Дякую. У мене є дуже коротенькі питання. Я б хотіла, щоб ви дали свою особисту оцінку по єврейських погромах, які були зроблені Петлюрою у 19-му році у нас на Україні. Ваша оцінка. І ваша оцінка книги Солженіцина «200 лет в місті». Ну, знаєте, дякую дуже за питання. Солженіцин – антисеміт. Крапка. Його я захищати не буду. Франка я буду захищати, Солженіцин не буду захищати. Він не антисеміт. На жаль, це так часто трапляється, що великі місті, великі люди не грішать ксенофобію, не тільки він, Достоєвський, знаєте, саме є, але це не робить Достоєвського, не позбавляє Достоєвського статусу великого письменника, чи Солженіцина великого письменника. Чи то, що Бродський пише про українців, то позбавляє статусу великого. Це називається гріхи музи, так ви називаємо ці речі, гріхи музи. От. Але питання є про Петлюру. Петлюра погромів не робив. Крапка. Тому не кажіть, що погроми зроблені Петлюрою. Він не робив Петлюри, погроми. Він не був до них причетний особисто. Є прекрасна книжка, яка, на жаль, в Україні досі невідома, її би варто перекласти. Це книжка Генріка Абрамсона, який, до речі, равин з Торонто, який дуже детально проаналізував погроми 19-го року в Україні, який показав складність цих ситуацій. Після цієї книжки його назвали «Кунофілом». Є величезна розгромна рецензія цю книжку, що, мовляв, він захищає українців, як він це міг. І Генрі Абрамсон написав дуже гарну відповідь. Він казав, що є погано в тому, що захищати українців. Помієте? Але цю книжку треба прочитати. Тобто він каже, що сталося. Принаймні, це те, що я сказав, тут пробую сказати. Він каже, що насправді, що сталося? Зникнення державних структур. Повне зникнення державних структур – це повна та ситуація, що Гобс описує, так? Коли зникає держава, починається що? Самі страшні часи. Боротьба всіх протестів, коли життя брутальне, паскудне і коротке. Просто він каже, що оскільки той час Петлюра був в цій території і пробував контракт встановити, то неминуче це поклало відповідальність на самого Петлюру.
Це не означає, що УНР не мала причетності. УНР мала причетність такого. Він показує статистику. Знаєш, такий дуже добрий історик російський, коли ви знаєте Олег Бурянський, це саме робить. Пробуйте знайти тексти, це набагато краще Солженіцин. Це історично, так? То він каже, що українці, Абсмін каже так, українці мали причетність до програми, без сумніву. Дуже визнаємо причетність до програми, але це причетність означає програму культури. Причетність культури. Знаєте, просто якби, ну, через складні ситуації, відповідальність перейшла на нього. Ну, єдине, що я можу сказати, шкода, що цю книжку... Ні, скажу так, я би дуже вам радив цю книжку почитати, тому що аргументи є набагато цікавіші, складніші і переконавчі, ніж те, що я зараз говорю. По суті, це поки що єдина добра наукова книжка про погроми в Україні в 19-му році. І називається дуже характерно «Молитва за владу». Бо це є типова, ви знаєте, це єврейська молитва, яка молиться за будь-яку владу, аби була влада. Бо чому влада? Бо влада гірше за владу, тільки відсутність влади. Розумієте? І власне він каже, що ця ситуація є 19-го року, коли найгірше здобулося, найгірше, що могли євреї боятися, ці молитви, зникла влада як така, будь-яка влада зникла. І в цій ситуації погроми дуже легко стаються. Абрамсон. Правильно кажу? Абрамсон чи Абрамсон? Абрам, Генрік Абрамсон. Генрік. Генрік Абрамсон. Мій равина, правда ж? Він равина, до речі, він є... Прошу мене. Перекладай, а хто перекладає? Дуже прошу слідкувати за появою перекладу цієї книжки. Це книжка дуже важлива. Абрамсон, молитва за... Чому ще молитва за владу, чи що треба казати? Зовуть за владу, кавану. Чи є ще питання? Давайте тоді подякуємо ще раз.